Всім привіт! Презентую вам лад карнавальні костюми дитячі. Оцінка. Є невеличкі забруднення. Костюми для дівчаток з розміром 122-128 буде 2 одиниці. З розміром 134-140 1 одиниця. Для хлопчиків костюми з розміром 116 буде 1 одиниця. 122-128 6 одиниць та з розміром 134-140 1 одиниця. Всього в лоті 11 одиниць. Матеріал 100% поліестер. Вартість лоту 1160 гривень. Собівартість однієї одиниці 105 гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом!